Пінк Паті. Жінка, вручаємо тобі 50 кг золота. Найцінніше, що ми з'їв. Це тут чи тут? Раз. Відправляють мене вже. Зараз у нас задача доїхати в суд американський, розписатися там. Єця, ти готова? Я завжди готова. Правильно. Де ти американський? Тато, мама, вам величезний привіт. Сватам вітання. Ставили ми машину з Юрієм Васильовичем в даунтауні на парковці і заплатили за 2 години 13 баксів. Тому ми висадили вже раніше, десь у нас тисяч черзі, щоб вийти замір. Digital, yes. Hey, look at that camera. Turn around the other way. How do you put film in that? Yes, small. How digital? Помахайте. From the Ukraine people. Ukraine. Good luck. Їдемо шукати нашу наречену. Marriage court. Ого, яка черга. Ми Кетя. Кетя. Ти що, сама остання? А за тобою вже ніхто не займав? А може тут приходять раніше стають? Ні, точно? Чи ти тут просто сідаєшся? Як виглядає черга в Чикаго для того, щоб розписатися? Жива черга за щастям називається. Тут в черзі можна зустріти людей з нетрадиційною орієнтацією. І я з майбутнім тестом зараз якраз так і виглядаю. Приходити женитися можна з понеділка по п'ятницю, з 2 по 4, з 9 по 12. І в суботу з 9 по 12. Сьогодні субота, 19 вересня, 10 година ранку. Yes. I need this license. License, yes. Are your names correct? Yes. $10, please. Okay. Черга йде швидко. Ми пройшли це... Це весь коридор десь за 2 години, 40 хвилин. Є в нас і основний аксесуар весілля. Весільні каблучки. Каблучки. Світяться, як ми, від щастя. Hello. All right, you two are gonna be up here. Everybody okay. Else in the back. Okay. Dimitro, you're gonna hold in this ring, and then you're gonna hold Dimitro's ring. There you go. Pleasure to be here with you today. Marriage is a sacred commitment that you make to each other. They must be taken seriously and with the full understanding of the promises that you make to each other here today. After showing your willingness to be married this day by the power vested in me by the laws of the state of Illinois, I now pronounce you husband and wife. Congratulations. Так, як каже мій вже тест, саме основне відбулося. Ну, світу. Тепер ми їдемо святкувати. Thank you. Слідуючий етап нашої сьогоднішньої подорожі – це подорож по Мічигану! У-ху! Thank you! Thank you! Кораблик лишається лічені, фіти.
зараз ми візьмемо тікети і вирушимо в нашу навколо чикагську мандрівку. Are you ready? Будемо зараз пливти в нашу подорож. Hi, okay. Thank you. Congratulations. Can you go first time? Do you need a wedding? First test. Hi. And last time, you. First and last. Congratulations. Thank you. Bye. Yeah, I'll catch you. Це наші гості чи що? Це тримайте. Поздравляю. Дякую. Вітання. Hello. Thank you. Enjoy. Thank you so much. Hello. Welcome aboard. Thank you. Hello. Hi there. Welcome aboard, folks. Welcome. Thank you. You're welcome. Thank you. No. I'm gonna show you to your table. У нас так символічно, ми відпливаємо в нове життя. Аби то згадувало. Тоді було саме краще. Точно. Зараз починаються будні строгі. Завжди вразили, згадували, то що було. Тепер саме основне досягти спільних цілей, які ви поставили. Дякую. Good luck! Thank you! Congratulations! Happy! Thank you very much! Ми разом з батьками Діміними чекаємо від вас внуків, і щоб ви це скоріше втілили в життя, бо так є світ складений. Продовження роду має бути у ваших дітях. А ми будемо бабусі і дідусі скоро-скоро. Дякую! Сьогодні починаємо? Так! Поки наші гості обідають, ми пливаємо навколо даунтауна з такими офігенними краєвидами просто на цьому величезному лайнері. Я хочу вибити за те, щоб ви завжди мріяли і не забували мріяти, щоб ви ніколи себе не обмежували. І я хочу найбільше, щоб ви це дітям передали, щоб ви їх навчили мріяти, жити з відкритими серцями. І щоб вони завжди думали, що все є можливо. Давайте ми за це вип'ємо, за всі можливості. Дякуємо. І всі плачуть. Щасливого сімейного і подружного життя. Много літа дожити дітей, синів, дочок і внуків і правнуків. На много літа. Дякую. Погоду ніколи не можна контролювати, якщо ти на човні. Тільки треба вміти весла керувати, так що я хочу, щоб ви завжди пливли і тільки весла керували. А в чиїх руках весло має бути? В чоловіка чи в жінки? В жінку переводити так, що жінка підтримує вогонь, а чоловік дує. Дує, так. Somebody make some noise. I'm gonna get your body going, going like a wild going. I'm gonna get your soul down rolling, rolling like a wild going. I'm gonna stretch my hand, stretch my hand. I'm gonna reach your heart, reach your soul. Let the wild go. Oh,
Тільки що ми з Кетю зажигали на танцполі іспанському і будемо зараз фотографуватися на пам'ять. Congratulations. Вся Америка нас вітає, яка тут проходить. Всі люди позитивні такі. Congratulations. Відправляємося у серйозне життя. Інуся, серйозно чи ні? Серйозно? Ви завжди вам було солодко. Ура! Так гарно і така була цілий час погода. Дякую. Сонце світило. Я хочу додати того, що завжди ніколи сміх не лишав ваші серця, ваше обличчя. Подружжя, обличчя і вашу сім'ю. Дякую. Щоб ви завжди сміялися. З Глобусом будемо цокати? Ні. Рахем з Китію. Йдем з Китію. Йдем з Китію в ресторан пішки, щоб зробити пару фотографій по дорозі. Люди всі в шоці. Thank you. Так, скільки нам ще Китію? Кілометр, два? Маленька подорож. Довжиною 2 кілометри. Йдем по Чикаго. Нашою мрією відвідати всі країни прямо в руках. І з чемоданом з нашим маршрутом, який ми вже подолали. Ну що ж зробиш? Люди повинні жити мріями. І не просто мріями, а цілями. І їх потрібно реалізовувати, ці цілі. Ми до своєї поступово-поступово йдемо. Кілометр нашої подорожі вже подолано. Залишається ще 1 кілометр. Там ще трішечки. Ну, Чикагська субота, отак от зараз на вас на екранах. Проста звичайна Чикагська субота. А в нас субота не проста. У нас субота. Wedding party. 19 September in Chicago. Наліво! Йдемо ми в свій ресторанчик. Thank you! Давай! Інуся, Діма, я вас знаю недовго, але я дуже радий, що ви мене запросили на ваше свято. І я сьогодні їхав і зранку знав, що прийду до вас, і собі так думав, що вам сказати. У мене була завжди така мрія, щоб подорожувати по світу зі своєю другою половинкою, і потім, коли бути старим і дряхлим, сидіти в тому в якомусь дворці такому біля каміна, тримати її за руку, щоб десь там бігали внуки по плантаціям коноплі чи щось типу такого. Я шуткую, звичайно. Щоб ми сиділи біля каміна і згадували ці всі моменти, які в нас проходили в нашому житті. Ви знаєте, вони вкрали мою мрію, ви її реалізували, можна сказати, тому що у мене ця мрія була давним-давно, але з руками вона якось потихеньку зношилась і зникала. Але коли я бачу те, що ви робите, і те, що як це у вас відбувалося, це дійсно круто і це дійсно чудово. Від початку, грубо говоря, не до кінця, до щасливого великого продовження. Я дуже поважаю вас за те, що ви саме так це все у вас, отак це все було, отак це все у вас є. Я хочу побажати вам, щоб ви не зупинялись на тому, на чому ви є зараз. Світ чудовий, і ви є прекрасним прикладом того, як потрібно жити молоді, як потрібно бачити цей світ, як потрібно бути громадянином світу. Не громадянином якоїсь там окремої держави. Ми патріоти всі, але ви чудово доказуєте, що можна жити будь-де. Я хочу побажати вам, щоб ви залишались один одним. От просто я бачу, що Діма він такий шустрий, він розбереться, а ти в случай разу дістанеш двостволку і прикриєш Діму спини. Бо ти така тихенька, спокійна, я бачу, але якщо треба, ти просто розірвеш, я впевнений в цьому. Я хочу, щоб ви залишались такими ж завжди, от такими як позитивними, молодими. Роки роблять своє, звичайно, життя вносить свої корективи, і економіка, кризи. Все інакше. Будьте здорові і щоб нічого не впливало на вашу молодість, на вашу завзятість. Подорожуйте, кохайте один одного, поважайте один одного. Це дуже важлива повага.
Тому що якщо ви не поважаєте одного, не прислуховуєтесь на одного, це рано чи пізно може закінчитися. Але я чомусь впевнений, що у вас це не закінчиться. Тому що у вас це є, у вас є цей вогонь, у вас є ця пристрасть, яку ви так трошки скриваєте, але вона у вас є. Я бажаю вам, щоб у вас все було чудово. Дякую. Руслан дуже все тонко і гарно підмітив. Таке Тіма Ентіма. Вау. Вибирайте, кому який континент. Є. Сампорт. Так, ти маєш так пихнути в нього. Фасад нашого ресторану, в якому ми сьогодні провели цей чудовий вечір. Зараз їдемо, нас чекає серйозна відповідальна ніч. Займуся.